Сьогодні, звичайно, дякую кожній щирій добрій людині, яка знайшла час, прийшла сюди, аби вшанувати пам'ять нашого Влада. Адже пам'ять буде жити доти, потім ми будемо його згадувати. Нікому не забуду, важкі, але мирні будь, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє. Нікому не забуду, важкі, але мирні будь, як літо чекали в грудні, плани будували на майбутнє. Скільки не питаю мене про те, як тоді нам жилось, 20 гривень на 20, 3 рази мені буде знову. Тримайся, передай діти, наші хати буде літ, і буде ще чому радіти, зібратися посидіти, побачити, зговорити, набрати всім чи номер лайн. Нікому не забуду, важкі найми, як ти дочекали в грудні, вони будували на майбутнє. Нікому не забуду, важкі найми, чекали в груді, вони побували на майбутнє. Ніколи не за, ніколи не за, ніколи не за, ніколи не за. У пам'яті часи золоті, проблеми були м'яті. Небо пишу, розпорадиці, баскетбольний клуб «Пам'яті» чемпіон турніру «Баскетбольний клуб